нашій студії концентрація краси все збільшується і збільшується. Ось саме це я говорив, друзі, в перерві поза кадром, що щастить мені сьогодні такі чарівні дівчата завітали до нашої студії і ще будуть приходити. Сьогодні наступна наша гостя – це чарівна співачка Аліса Абрамова. Доброго ранку! Доброго ранку! Аліс, ти вже не вперше на студії. Трішки давай нагадаємо твою історію коротко, як ти почала займатися вокалом, можливо, хтось пропустив той ефір, хоча я сумніваюся, я впевнена, що дивилися. Ну, про всяк випадок. А хто бачив, то ще нагадає так, раз так, собі. Так. Отже, моя історія. Я почала займатися вокалом десь близько 5 років тому, більш-менш професійно. До цього я співала у гурті «Гарячий шоколад». До цього я була вчителькою англійської мови. До цього я завжди мріяла про те, щоб виступати на сцені, про те, щоб співати і дарувати людям гарні емоції. Я кожного разу, коли до нас приходять гості, вже, напевно, наші глядачі вивчили, які змінюють професію, зовсім інший бік. Я кажу, доброго ранку, вітаю, я клінічний провізор. Тому це нормально абсолютно, особливо, коли в людині багато творчості. І мені хотілося все ж таки запитати, ти почала сама співати сольно, все ж таки в гурті, напевно, трішки простіше. Тому що ти знаєш, що якщо що, то тебе можуть підхопити. Зараз вся відповідальність на тобі. Ти зараз співаєш, в тебе є творчі вечори, теж про це трішки розказуй. Так, я зараз співаю. Насправді, коли я почала співати сольно, це зовсім інші емоції, тому що коли я була у гурті, правда, тебе можуть підстрахувати, ти не так сильно переживаєш, тому що увага не тільки на тебе одну. А коли я зараз почала виступати сольно, до речі, ця ідея прийшла в один із вечорів. Я просто прийшла до закладу і сказала, що я буду вас співати, от я так хочу. І мені сказали, так, звісно, ну, все сподобалося. І це ще раз підкреслює те, що ти, звісно, маєш щось робити для того, щоб чогось досягнути. І коли перший мій виступ, коли був вже сольний, то, звісно, я нервувала трошки, але це практика, і потім це все проходить. А, звісно, коли це вже декілька разів на місяць відбувається, коли ти вже знаєш аудиторію, коли люди приходять подивитися на тебе, то ну, якось все пропадає, і ти все почуваєш дуже класно. Напевно, спочатку нервуєш, але головне розпочати, вже і потім зараз, вже отримуєш задоволення. Спочатку було так дуже, а вже зараз тільки задоволення, це правда. Але якщо порівнювати, знову ж таки, сольні зараз виступи і робота в колективі, з однієї сторони, ти правильно відзначила, що можуть підстрахувати, але ж це сольно, це така відповідальність, знаєш, що дійсно, концентрація уваги на тобі, а з іншої, я про те, що і там плюси-мінуси є, а з іншої, можливо, немає ось тієї свободи творчості і твоєї особистої якоїсь думки про те, як має відбуватися, скажімо так, весь процес на сцені. Тобто тріо, це вже, я так розумію, запрограмовано, є продюсер, який каже, дівчата, крок вліво, крок вправо, там, стріляю на пораження і таке інше, так? Репертуар, тобто свобода творчості, я маю на увазі, в сольному виступі якась вона така більш багатогранна, на мою думку. Це правда, це взагалі дуже велика перевага того, що ти можеш співати те, що тобі заманеться, те, що тобі до душі, те, що тобі подобається. І, звісно, я від цього отримую дуже велике задоволення, тому що я кожен свій виступ роблю те, що я хочу. Я співаю те, що я почуваю, те, що мені, від чого мені класно. Тому, звісно, це дуже класна перевага, і ти взагалі можеш робити те, що тебе і надалі буде надихати. Ти сама складаєш собі програму? Так. Пісень, я складаю сама програму, але я більше роблю акцент на те, що взагалі популярне, так, щоб люди могли, як я завжди кажу, ножки постукувати під столом на першому виході, а потім і взагалі приєднатися і танцювати, і щоб у них був класний настрій, тому що я вважаю, що це дуже важливо, коли в тебе є з людьми, які прийшли там тебе послухати або відпочити, коли в них піднімається настрій від того, коли вони тебе бачать, коли вони тебе чують, і це вона, звісно, дуже заряджає. Фідбек, зворотній зв'язок. Це такий фідбек просто колосальний.
Ну, відчувати публіку — це теж такий важливий момент. І якщо говорити про музику, це все ж таке, що заходить. От що ти знаєш 100% будеш співати і підхоплять? Взагалі, я більше співаю американський поп. Це те, що зараз крутять на радіостанціях. І плюс я ще все ж таки готую свій проект, про який я вже говорила ще рік назад, але бачите, ну розкажи я вже трішки про цей проект. Це вже так, ну, все тягнеться довго. Трішечки анонсує, ну така вже інтрига. Так, я взагалі закохана у музику 90-х, тому що ми всі на ній зростали. Наше дитинство. І завжди так, коли я чую якісь знайомі мелодії, в мене співає серце. І я подумала, що, мабуть, не я одна така. І дуже багатьом людям зайде також цей формат. Єдине, в чому буде відмінність, це аранжировка. Так, щоб музика не була більш впізнаною, тому в принципі, тут задача йде в тому, щоб люди плюс-мінус почали пізнавати вже по словам. Ну і так якось. Я думаю, що я взагалі цей проект, він ще в мене весь в процесі, але коли він завершиться, коли вже всі пісні будуть готові, то я думаю, що це буде дуже-дуже круто. Я впевнена. Так, Аліса, в мене є для тебе коротенький маленький тест. Поїхали. Це імпровізація, друзі. Відразу скажу, ми не домовлялися за нашою. Тест називається «Чи добре ти орієнтуєшся в сучасній українській музиці?» Ага. Маю надію, що так. Як звати вокалістку гурту «Онука»? Я даю тобі варіанти, ти обираєш. Юлія Саріна, Наталія Жищенко, Міша Романова. Другий варіант. Наталія Жищенко. Так. І це правильний варіант. Хто виконує пісню «Ніно»? Макс Барських, «Океанелізи», Олег Винник. Було б дуже цікаво, якби «Океанелізи», Олег Винник. Каже, Павло Зібров, так? Гурт «Время і стекло» — це Надя і Позитив, Потап і Настя, Інеса і Тарас. Блін, це було б дуже класно, якби Інеса і Тарас. Але... Надя. Ну, тут методом виключення навіть я знав відповідь, чесно тобі скажу. Так, мама Ріка – це колишня співачка Лавіка. Еріка, є. Ну, Аліса, ти претендуєш взагалі на найвищий бал. З якої пісні «The Hard Kiss» слова «Не відчиняй мені, не розглядай мене скрізь призми, зачарований ти»? Прірва! Супер! Ну, навіть вже не говорю різні варіанти. З яким гуртом виконав пісню «Мокрая» Діма Манатік? Quest Pistols. Quest Pistols. Я просто... Quest Pistols. Музична хвилинка – це для мене. Яка з цих пісень належить Світлані Лободі? «Любий, кохай мене», «Вовчиця» чи «К чорту любов»? Ну, звісно, третій варіант. Звісно. Вже такі легкі питання. Ну, чекай, це така програма. Можливо, ти би не прокинулась, якби я тебе щось складніше запитала. Як насправді звати Джамалу? Сюзанна. Сусанна. Є. Ну, майже. Зараховано, друзі, зараховано. Так. Крутий результат. Майже найвищий. Стовідсотковий. Ну, де гурти, так? Так. Якщо говорити про музику 90-х, чи це в тебе завжди асоціюється лише з поп таким денсом Європи, чи можливо якісь були, ну, в нас теж музика 90-х була, власне, і «Територія А» з Анжелікою Рудницькою, і «Хмарочо» зі Сніжаною. Чи слухала ти українську музику 90-х? Я вам хочу сказати, що взагалі в мене асоціація лише з нашою вітчизняною музикою і також з музикою російською, те, що було популярно в ті часи. І я думаю, що менше в мене американських якихось кітів з 90-х. Навіть я трошки взяла з 2000-х, це може там Брітні Спірс, на чому я виросла. Але взагалі це російська і українська музика. А українську музику я просто слухала. А що було слухати? Була тільки «Територія А» з Анжелікою Рудницькою. Ось я про що. Ти кажеш, як так без інстаграму могло бути? Могло. Тоді лише на касетах. Я знала про кожну зірку, і тому я насправді зараз дуже полюбляю український шоу-бізнес, тому що пам'ятаю всіх тих, хто зараз протримався, я пам'ятаю, коли вони ще були молоді, з чого вони починали. Це навіть Євгенія Власова, якій було 16 років. І, ну, пам'ятаю всі їх пісні, і Ані Лорак, і всіх, тому мені дуже-дуже подобалось, і я, звісно, все пам'ятаю.
рятунок на Майдані Конго, землю. Мене навіть питають зараз про якусь пісню, я також скажу, яка це і хто її співав, тому що я прям була дуже музикальна дитина. Ну, але від все-таки педагога до музиканта, я так розумію, що, мабуть, педагога тобі хтось з рідні або настійливо рекомендував, можливо, мама чи бабуся, так? Не вгадав? Ні. Стосовно педагога, стосовно музики взагалі, я все впізнавала, все дізнавалася сама, методом того, що хтось мені підходив, хтось не підходив. І взагалі в мене тут дуже довгий шлях, тому що я почала займатися вокалом професійно більш-менш пізно для вокалу. І були такі моменти, що я чимось займалася з педагогом, і мені не підходило, і я дуже відчаювалася, мені це не подобалося, розуміла, що щось іде не так, як потрібно. Але я все одно знала, що я знайду ту людину, яка роздивиться в мені те, що бачу я в собі. Тому що траплялось так, що я бачу, що я займаюся з людиною, і людина не бачить мені потенціалу того, який бачу я. І, звісно, мене це трошки обурювало, потім я навіть думала, може мені потрібно змінити, може мені піти до школи знову, може це не моє, але потім я приходила додому і думаю, ні, я дивилась біографії якихось відомих співачок, які також проходили цей шлях, я думала, ні. І я все-таки все ховала в себе і йшла знову на урок навіть. І думала, краще я буду співати, це робити потрібно, і це краще, ніж я би собі сиділа і казала, та ні, це не моє. А якийсь був, до речі, період, коли викладацьку так роботу і музичну ти поєднувала, маю на увазі, як діти. Мені здається, що це були десь так от після 7-8 і старшокласники так ставилися до творчості. Знаєте, я завжди дуже любила співати, і яким чином я старалася поєднувати. Що я робила? Коли я працювала в школі, я трошки на задній план відсунула те, що я хочу бути співачкою, те, що я хочу співати. І що я робила? Я робила такі музичні хвилинки в себе на уроках, я брала популярні пісні, і методом того, що ти підбираєш якісь слова на слух, вставляєш, перекладаєш, я робила 10-15 хвилин для дітей, ми співали. Для них це було взагалі дуже класно, тому що це були популярні пісні, і в них горять очі, і я також сижу і співаю, думаю, клас. Хоч тут я поспіваю, а мені хтось, Лізо Сергіївно, ви так гарно співаєте? Я так, да. А вже потім так трапилось, що я вже пішла до гурту і там вже розкрилася ще більше. Головне, щоб дітям не було нудно. Так, це дуже важливо. В тебе вже є історія участі у популярному українському гурті, ти зараз співаєш на сцені, де сцена лише твоя. Чи є бажання? У нас в Україні є декілька шоу, яких можна взяти участь, якісь проекти, можливо. Чи є в тебе бажання, чи є таке на меті, в принципі? На меті є, бажання є, я скажу навіть більше, і так як я змінила собі викладача, я зараз працюю трошки по другій програмі. І що я зробила? Я в кінці літа пішла також на один із кастингів шоу нашого українського. Я почула дуже багато корисної інформації, я зовсім не... Мене це якось не засмутило, тому що я знаю, що в мене є ще один рік, я буду працювати. Я просто про це нікому не казала, тому що я йшла на кастинг, і я знала, що мене далі не пропустять. Але мені потрібно було, там був предкастинг, вони мене пропустили, але на ефіри мені сказали, що мені ще потрібно попрацювати і приїжджаю на наступний рік. І мене це зовсім не засмутило, тому що мені ніхто не сказав, що ой, не співається на твоє, або вони просто мені дали декілька порад з усміхненим обличчям, дуже багато компліментів мені зробили, і це мене навпаки зарядило. І плюс, що мені подобається, що мій педагог сказала, так це дуже класно, вони побачать, що ти виросла. І взагалі тут нічого такого страшного немає, тому що це мені дало ще... Час для самовдосконалення. Це взагалі дуже класно. Тому я на це дивлюся зовсім з іншої сторони, я зовсім не засмутилась. Алісочка, ми тобі бажаємо успіхів однозначно. Дякую. Віримо, що в тебе все вийде. Я чула, як Аліса співає. Друзі, якщо захочете, можете дізнатися в неї на сторінці в Інстаграмі чи в Фейсбуці, де, коли і як. Можливо, скоро буде якийсь концерт грандіозний. Буде. Це план. Все. У нас була у студії Абрамова Аліса, співачка.